Просимо вшанувати світлу пам'ять борців за волю і незалежність України. Вшанувати героїв, завдяки яким ми не втратили Україну. День незалежності України в Тернополі відзначають поблизу алеї пам'яті незламні. Подію розпочали із вшанування загиблих бійців. Опісля військовий оркестр 44-ї окремої артбригади виконав гімн України. Далі актори показали тернополянам інсценізацію. Я не окраїна, я не руїна, я Україна. Я Україна, зрошена вогнем, пробита кулями холодними щоночі. Та я не здамся, допоки в мене є наповнені життям українські очі. Священнослужителі разом з присутніми помолилися за перемогу України. Із чоловіком на відзначення Дня Незалежності прийшла тернополянка Юлія Лукіша. Ми як народ, ми не переборні, тому що скільки ми вже всього не пройшли, але ми кожен рік збираємося, такий наш день, і ще раз, і собі, і цілому світу ми нагадуємо, що ми от така цільна, дуже багата нація. Ветеранів, бійців, медиків і волонтерів нагородили медалями, відзнаками та грамотами від обласної військової адміністрації, обласної та міської рад. Отримав почесну відзнаку за проявлену мужність у виконанні службових обов'язків та незламність в захисті державного суверенітету ветеран Артем Комісарчук. Чоловік брав участь в АТО, понад рік був у полоні, отримав інвалідність, а в 2022 році долучився до ЗСУ як доброволець. На Донецькому напрямку отримав поранення. Боєць розповів, що відчуває сьогодні. Скорботу. Ми можемо дивитись, згадую хлопців, ті, що на фотостенди, були з нами, ті, що не завжди залишилися з нами. Подяку отримала 9-річна Злата Панькуш. Дівчинка з початку повномасштабної війни збирає гроші для Збройних сил України. Коли почалась війна, мені дуже захотілося допомогти Збройним силам України через те, що на той час мій брат був прикордонником. І тоді я почала робити паперові конверти, і я їх продавала на відділенні нової пошти. І так я зібрала свої перші 500 доларів, які я додала до машини для ЗСУ. Потім я побачила, як роблять дуже красиві підвіски з епоксидної смоли. Недавно моїй мамі стало цікаво, скільки грошей я ж зібрала за цих 2 роки. Мама порахувала і вийшло близько 6 тисяч доларів. Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.